27 листопада в Лубенській музичній школі відбув звітний концерт аматорських колективів міського будинку культури на підтвердження звання «Народний» та «Зразковий». Майже 3 години глядачі насолоджувалися концертом. Великий професіоналізм, висока творчо-віртуозна майстерність линули від колективів. Народний академічний хор «Камертон», керівник Юлія Гриша, зразковий колектив естрадного танцю «Глорія», керівник Тетяна Супрун, народний аматорський хор «Родослав», керівник заслужений працівник культури України Олександр Житинський, зразковий колектив спортивного бального танцю «Стиль», керівник Леся Касьян, народний пісенно-танцювальний колектив «Посульська рапсодія», керівник Олена Ніколаєва, народний гурт військово-патріотичної пісні «Контингент», керівник Сергій Товкач, народний жіночий вокальний ансамбль «Лубенка», керівник Володимир Лоїк, народний гурт «Трибуна Л», керівник Оксана Лисюра, народний ансамбль танцю «Юність», керівник Анатолій Царюк та народний колектив фотостудії «Софіт», керівник Юрій Зілінський. Кожен колектив представив по 3 твори на розсуд журі. Директор обласного центру народної творчості при управлінні культури Полтавської обласної державної адміністрації Дмитро Соколов, який входив в склад журі, зазначив, що усі без виключення лубенські творчі колективи давно відомі не тільки на Полтавщині, а й далеко за її межами. Місто Лубни славилось і завжди буде славитись талановитими людьми, які у важкі для нашої країни часи уміють дарувати радість людям своїми піснями, танцями, фотомистецтвом. Тетяна Тарадник, Олександр Устинов, телевізійна служба новин «Об'єктив».